Крадіжка через тарифи. У Кривому Розі за рік безфункціональне підприємство відрахувало з населення близько 60 мільйонів гривень. Усе через тарифи ЖКГ. В них заклали під виглядом банківських послуг дещо, і люди то відповідно сплачували. Кошти з трьох наразі викритих підприємств теплопостачання відходили товариству з обмеженою відповідальністю «Новаком». Також відповідні суми заклали в тарифи і на майбутнє. Таку систему після розслідування виявили на найкрупніших підприємствах із теплопостачання Кривбасу. Дніпропетровська обласна прокуратура передала матеріали справи МКР, адже саме там перевіряли формування тарифів. Тепер вимагають перегляду та перерозраховування із зауваженням на вже переплачені кошти. А коли відмовлять, готуватимуть позов. Це не є банківськими послугами, які можливо закладати в тариф відповідно до законодавства, а є саме послуги комерційного підприємства з автоматизації цього процесу. Тобто його неможливо законно закладувати саме в структуру тарифу. Ми перевіримо таким чином, вивчимо питання таким чином по всім підприємствам, які надають послуги, за які потрібно сплачувати кошти населенню.